А давайте лише на початку долучимо Олександра Крамаренка до нашої розмови, головного редактора видання «Деньги.UA». Пане Олександре, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня. От економічний паспорт українця. Як ви сприйняли цю ініціативу президента? Вона так поволі обростає подробицями і деталями. І так здається, що це найважливіша частина, як саме бачить реалізацію. От з огляду на те, що ми перерахували у прев'ю, які у вас думки про цю ініціативу? Мене підключили доволі пізно, я не все почув. В мене є найбільше питання, точніше їх два. По-перше, чому дискримінація? Ну, чому на це мають право виключно там люди, які народилися пізніше якоїсь певної дати? А чому не ви? Чому не я? Чому не мої діти? Ну, тобто, в мене є питання. Ми є, точно також є співвласниками цих багатств, про які йде мова. Це перше. По-друге, мене дуже цікавить, в яких інвестиційних інструментах планують накопичувати цей ресурс таким чином, щоб він не був ані розкрадений, ані з'їдений, щоб його не зжерла інфляція і девальвація. Якщо подивитись на історію гривні, так, то ми бачимо їй скільки там 25 років. За 25 років вона стала дешевша приблизно в 15 разів. Тільки за останні 15 років вона стала дешевшою приблизно в 6 разів. Тому мене дуже непокоїть от ця проблема, яким чином планують зберігати. Те, що завжди пропонують запровадити фондовий ринок, запустити в Україні, це зможе стати відповіддю на те, де зберігати гроші приватних пенсійних фондів, як примножувати і оцього фонду майбутнього добробуту? Я можу задати зустрічне запитання, про який фондовий ринок йде мова, що на цьому фондовому ринку планується продавати. Що це буде? Якщо це будуть облігації внутрішньої державної позики, то я категорично проти, тому що це перекладання грошей з кишені в кишеню. Це перше. Якщо це мова йде про акції українських великих підприємств, то на українській фондовій біржі зараз їх аж 6. Хоча ні, вибачте, їх вже 5. Моторсвіч вже виключили. Тобто 5, це смішно. Ну, тобто це ні про що. Якщо на цьому ринку будуть обертатись акції, наприклад, там, Енергоатому, скажімо, Нафтогазу України і так державних, далі, тому подібне, то... можливо, цікаво це буде, Якщо туди будуть виведені акції, наприклад, Київводоканалу, інших водоканалів, інших міст, можливо, якихось компаній інфраструктурних, наприклад, компаній, які підтримують платні дороги. Це може бути цікаво, але поки що нікуди вкладати ці кошти. Олександре, дякуємо вам за включення, дякуємо за коментарі. Олександр Крамаренко, головний редактор видання «Деньги.UA», до нас.